сказала, прошу. Сьогодні я покажу вам квартиру, яку нам вдалося зняти, наша перша квартира в Торонто, за 2775 доларів. Це така неповноцінна двокімнатна квартира, тут іде кухня-студія, повноцінна кімната і одна кімната без вікон. І так, давайте вам покажу, розпочнемо з кухні-студії. Розпочнемо цей рум-тур з кухні-студії, де, здавалось би, я мала проводити більшу частину свого часу. Проте квартири в Канаді здаються абсолютно пусті. Все, що ви отримуєте, це кухню, в нашому випадку ще острів, і ванну. Все, ніяких меблів, ні кроваті, ні стільчики, ні диванів тут немає. Тому будьте готові орендувати за 2800 абсолютно голу квартиру. Помилка, яку ми зробили, це зняти квартиру з чорним гарнітуром, тому що її просто нереально домити. Зато будинок вам покаже, який у нас гарний вид. Ось тут, до речі, має бути колись диван і має бути дуже гарно, проте поки квартира пуста. Так, Ліпка, джима свою крать. І дивіться, яка у нас краса тут. Чудесний балкон, який ми хотіли дуже на літо оборудувати. Проте я думаю, що цього не станеться. Тут ми поставили ялинку, проте як нам написали підписники, що не можна ставити, виявляється, живу ялинку в квартирі. Якщо ви таке чули, це правда, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ми трішки запуталися, не знаємо, чи правда, чи ні. Далі із прикольного, це те, що в квартирі є ось така штучка, де можна виставляти температуру. Це і кондиціонер, і обігрів квартири, тут немає зовсім батарей, вся циркуляція повітря йде по потолку. Реально дуже зручно, дуже прикольно, виставляєте температуру і у вас в квартирі підтримується ця температура. До речі, за обігрів квартири ми не платимо, це входить в комунальну. Ми платимо лише за воду і за електрику. У нас вийшло 158 доларів, що дороговато. Ще про кухню. Ми купили класні стільчики, якими я просто безмежно задоволена. Ми довго їх шукали, тому що всі стільчики коштують недешево. І це, напевно, один з найдешевших варіантів, які ми знайшли на Амазоні. Я ссылку прикріплю, можливо, комусь також підпадає. Мало два стільчики, 110 доларів і щось таке. І, до речі, хтось мене ще просив посилання на коврик. Я загубила ваш коментар, тому також прикріплю під відео. Ще цікаво, що ми обнаружили сьогодні, це те, що ось це світло регулюється і можна так приглушений робити, можна яскравий. Ще цікаво, що в цій зоні зовсім немає світильника. Це ще робиться на потолку, це пожежна сигналізація, яка тут в кожній кімнаті. Далі давайте покажу вам свою кімнату. От тут я провожу весь свій час. Причому ось тут я був. Ось так виглядає моя кімната. Як я сказала, квартири здаються абсолютно пусті, тому кроваті в мене немає, лише диван на полу. Проте я вже звикла, в принципі, нормально. Тут у мене також гарний вид з вікна. Далі тепер рішення дизайнерів – це зробити ось тут прохід в ванну кімнату. І замість того, щоб оце місце лишити під гардероб, тут тепер просто така зона проходу в туалет, яка зовсім не потрібна. Тут у нас є два шкафи. Я вам покажу зараз один з них. Тут ви не знайдете звичних нам шкафів українських, тут всі такі клозети, по-моєму, вони називаються встроєні, ніші такі. Дуже зручно, але не вистачає комоду, хочу докупити в той шкаф ще комод, тому що немає ні одної тумбочки. Далі ще з дивного, це те, що, як ви пам'ятаєте, в кухні немає світильника, зато в цьому маленькому прийомі аж здоровезна люстра. Хотімо далі покажу вам ванну кімнату. Як я вам сказала, у нас два заходи, з кухні можна зайти і можна з кімнати. І ще одна наша помилка – це ванна з чорним гарнітуром і з чорною плиткою. Її домитись просто нереально. До речі, в квартирі за 2775 доларів вся мебель просто з Ікеї. І всі в тумбочках оці такі дирочки, що також дуже дивно, але ладно. Так, на ще один вхід в ванну, тут важливіше, щоб просто її показати. Ось це чорна плитка, про яку я вам казала. Ось душ, це практично у всіх він йде без душника, ще дуже незручно. Ми хочемо докупити окремо, всі пишуть, можна докупити, так. Але, як нам сказали в будинку, тоді знімається гарантія з нього. Тому ми не спішимо докупляти, в принципі, вже звикла купатись в ванні. І ось тут у нас таке величезне зеркало єдине в усій квартирі. І тумбочка знову з чорним гарнітуром, яку нереально домитись. Загалом виглядає так дуже стильно, але не дуже зручно. І ще одна в квартирі. За 2800 унітаз з бачком, але вони тут вскрізь. І вони, до речі, дуже якась дивна система зливу, не така, як у нас в Україні. Так, далі. От тут Дімана кімната, в нього такі скляні двері,
І це та кімната, яка йде без вікон. Проте вона дуже така, як кажуть, уютна, не знаю, як на українське, дуже затишна. О. А тут в нього стоїть також матрас. Всі спимо просто на матрасах, поки без кровати. Ось така кімнатка, тут можна поставити якийсь камодик. Загалом якось так. І також знову бачите третя кімната і знову з пожежної сигналізації. Далі ще хочу вам показати наш коридорчик. Тут в нас іде пральня і сушильна машина. Дуже зручно, що будинок новий і вона є, тому що не у всіх. А є в квартирах, в деяких ідуть прачечні окремо, вони платні на нижніх поверхах. Тут у нас така, навіть, знаєте, як міні-кладова, де можна розташувати, у нас тут купа порошку на рік запасу. Тут пральна машина, тут сушильна. Дуже зручно, я дуже звикла в Києві до сушильної машини, це дуже зручно. І класно, дійсно, що воно є в квартирі, не потрібно з сумками йти вниз. Тому цим я дуже довольна. І останнє, що є в нашій квартирі, це ось такий при вході. А міні знову таки встроєний клозет для верхнього одягу і взуття. Зручно, що взуття не валяється, хоча воно, чесно кажучи, часто стоїть тут, бо ще немає полички. Взуття, верхній одяг і тут для аксесуарів. Загалом квартира класна, мені вона дуже подобається. Єдине, що реально дорога. Нам дуже багато хто пише, що ми зняли її дорого, проте коли ми приїхали, у нас реально не було інших варіантів. І ми навіть не знали, що квартира дешевша, тому що всі, що ми знаходили, були там 2800, 3, ну там 2700, можливо, найдешевший варіант. Тому ось такий огляд. Сподіваюся, вам сподобалась наша квартира. Обов'язково пишіть в коментарях, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І всім дякую за перегляд.